Дякую. До складу Запорізької міської ради було обрано 64 депутата. Зареєстровано сьогодні 50 депутатів. Це дає нам можливість розпочати роботу 53-ї сесії Запорізької міської ради 7-го скликання. Тому я оголошую 53-ю сесію міської ради відкритою. Так, шановні депутати, продовжуємо наше засідання. Відповідно до статті 74 регламенту Запорізької міської ради, я хочу вас проінформувати про зміни, які відбулися чи відбудуться ще сьогодні у складі депутатської фракції «Опозиційний блок». Надійшла заява від депутата Михайлика Павла Андрійовича про вихід із фракції «Опозиційний блок». Це одне із перших таких, те, що надійшло. Далі. Також на ім'я секретаря Запорізької міської ради Федоровича Руслана Олександровича надійшла заява, ще одна, від депутата Запорізької міської ради Дорошенка Юрія Леонідовича. Також заява про те, що по виключенню мене із складу депутатської фракції політичної партії «Опозиційний блок» Запорізької міської ради 7-го скликання. Запишіть, будь ласка, це в сьогоднішній наш протокол сьогоднішнього засідання. Далі. Да. До порядку дня зараз можна? Ні, зараз можете. Да, потім вже, коли перейдемо до порядку денного. Шановні депутати, від Міністерства соціальної політики України за підписом міністра Марини Лазебни надійшла подяка Гальчинській Зіновії Миколаївні за сумлінну працю, особистий внесок в реалізацію державної політики з питань соціального захисту осіб з інвалідністю. Міністр Марина Лазебна. Подяка, що я хочу вручити. Так, далі. Розпорядженням про скликання чергової сесії Запорізької міської ради
нам було запропоновано включити питання до порядку денного. Цей порядок денний ви отримали. Всі ці питання були опрацьовані на засіданнях постійних комісій, тому в мене така є пропозиція, порядок денний, який у вас на руках, прийняти його за основу. Прошу голосувати. Зараз виключимо. Далі, шановні депутати, надійшла заява від голови фракції «Блок Петра Порошенка» від Константина Олександра Олександровича на секретаря міської ради Руслана Олександровича. Надійшов лист про зняття з розгляду 53-ї сесії Запорізької міської ради сьогоднішнього дня 30.09. проєктом, автором яких я є. Ну, так написано в листі. Перше. Я буду читати по порядку денному. По основному порядку денному. Це проєкт рішення номер 17 знімається, номер 18, номер 19, номер 20, номер 21 і номер 23. Всім зрозуміло. Включіть мікрофон, будь ласка, Константину. Доброго дня, шановні колеги. Одна репліка Володимира Вікторовича. Фракція називається «Європейська солідарність». Дякую. А в письмі нічого не написано? Ну, в листі нічого не написано. Депутат Запорізької міської ради 7-го скликання Константин Олександр Олександрович. І підпис з повагою депутат міської ради Константин Олександр Олександрович. Я прочитав, я не того, що там придумав. Вибачайте, я не хотів, як кажуть, обидати фракцію чи там ще Європейська солідарність. А? Я не знаю. Секретар, може, знає. Були зміни БПП на ЄС? Ви змогли. Я зараз не змогу. Ну, добре. Так, далі. Тому на виключення. Да. Тому прошу, шановні депутати, проголосувати на виключення з порядку денного, основного, тих проєктів рішень, які було зачитане. 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й і 23-й. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийняте. Так, далі продовжуємо формувати порядок денний. Є у нас питання додаткові. Вони були розглянуті і вчора на Погоджувальній раді, хто був присутній від всіх фракцій, які були, та позафракційний. Тому я буду зачитувати. Всі вони були, як кажуть, прокоментовані. Я буду їх зачитувати і будемо ставити на голосування до включення до порядку денного. Далі, перше із питань додаткових. Перше питання – проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства в місті Запоріжжя на 18-22 роки, який було затверджено рішенням Запорізької міської ради від 20 грудня 2017 року. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про внесення змін до програми муніципальної аварійної служби, муніципальної служби з технічного обслуговування систем диспетчеризації ліфтів та контакт-центру 1580 міста Запоріжжя на 18-20 роки, затверджене рішенням міської ради від 20 грудня 2017 року, номер 42. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, третє. Проєкт рішення про внесення змін до програми поводження з тваринами у місті Запоріжжя на період 17-22 років. Затвердження рішенням міської ради від 26 квітня 2017 року, номер 33. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2018 року номер 50, щодо стосується програми «Фізична культура та спорт» 19-21 роки, програми фінансування заходів з питань сім'ї та молоді 19-21 роки і міська програма «Підтримка обдарованої молоді 19-21 роки», затверджене рішенням міської ради від 20 грудня 2017 року номер 33. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про внесення змін до рішення Запорізької міської ради від 18 грудня 2019 року номер 36 про затвердження програми фінансування деяких заходів щодо сприяння розвитку малого та середнього підприємництва в місті Запоріжжя на 2020 рік. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про затвердження міської цільової програми забезпечення противоепідемічних заходів під час організації та проведення перших та чергових місцевих виборів 2020 року. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Я щось не те прочитав, да? А, вибачайте. Питання наступне. Це проєкт рішення про внесення змін до рішення міської до програми забезпечення належної та безперебійної роботи Запорізького підприємства міського електротранспорту «Запоріжжяелектротранс» на 18-21 роки. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження міської цільової програми забезпечення протиепідемічних заходів під час організації та проведення перших та чергових місцевих виборів у 2020 році. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
Проект рішення про зміну найменування Запорізької загальноосвітньої школи першого ступеня «Прогрес» з поглибленням вивчення англійської мови Запорізької міської ради Запорізької області. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання – проєкт рішення про внесення змін та доповнень до рішення Запорізької міської ради від 22 листопада 2017 року номер 36 про визначення переліку адміністративних послуг, які надаються через центри, вірніше, через філії Центру надання адмінпослуг в місті Запоріжжя. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проект рішення про внесення змін до положень виконавчих органів Запорізької міської ради. Хто за включення проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проект рішення про відмову від першочергового права купівлі частини квартир спільного заселення та частин житлового будинку за адресами міста Запоріжжя, вулиця Ентузіастів Василя Сергієнка, будинок 21/32, і вулиця Сталеварів, будинок 12, та вулиця Метрополітенівська, будинок 41. А чого воно у нас? Метрополітенівська є вулиця. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про підтримку петиції номер 6198 щодо надання житла видатній запорізькій спортсменці Вікторії Марчук. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про внесення змін до рішення Запорізької міської ради від 24.06.2020 року номер 71. Проєкт рішення під назвою «Про надання згоди». Хто за включення цього проєкту рішення? Да, варіант номер 2. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Запоріжжя програмного забезпечення портал відкритих даних міста Запоріжжя. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з подальшим продажем на конкурентних засадах, земельних торгах. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання. Проект рішення про надання згоди державі Україна в особі Міністерства внутрішніх справ України на виділ в натурі частки спільного майна, розташованого по вулиці Авіаліані, 19А у місті Запоріжжі. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проект рішення про затвердження положення про тендерний комітет Запорізької міської ради для реалізації проекту «Комплексний проект термомодернізації бюджетних будівель міста Запоріжжя», який фінансується за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку в рамках програми розвитку муніципальної інфраструктури України. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 27 червня 2018 року номер 39 про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами та надання дозволу на виготовлення документації із землеустрою. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проект рішення про перелік проєктів рішень міської ради з питань затвердження землевпорядної документації з 4 по 30. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Перелік проєктів рішень міської ради з питань затвердження землевпорядної документації з пункта 31 по 91. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про перелік проєктів рішень міської ради з питань затвердження землевпорядної документації пункти 92 по 160. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Далі наступне питання. Про звернення депутатів Запорізької міської ради до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, що стосується закону внесення змін до закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, номер 2119 від 22 червня 2017 року щодо скасування норми про обов'язкове встановлення загальнобудинкових лічильників. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про надання допомоги Кузьмічовій на лікування. Хто за включення
проекту рішення до порядку денного. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання допомоги черевуті на лікування. Хто за включення цього проекту рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про надання допомоги Ляшенку на лікування сина. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Надання допомоги Матвієвій на лікування чоловіка. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання допомоги Зайдуліну на лікування дружини. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання допомоги Мацюрі на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання допомоги Заєць на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Проєкт рішення про надання допомоги Попутько на лікування. Хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Так, шановні депутати, в кого ще є проєкти рішень, що стосуються допомоги? Нема, так? У кого є якісь інші проєкти рішень, може, щоб до включення до порядку денного? Корольов, будь ласка. День добрий, шановні колеги, шановна громада, шановний головуючий. Буде внесено проєкт рішення, я пропоную внести проєкт рішення по департаменту культури щодо виключення грошей на захід День міста, бо обласна комісія щодо коронавірусу говорить, що неможливо провести такі заходи в межах міста. Так тому це буде правка? Це буде внесення проєкту рішення до розгляду і буде правка на зняття коштів. Ну, тобто ми на сьогоднішній сесії, як і з вами, не може не з усіма, але обговорювали питання те, що на сьогоднішній день в тих масштабах, які планувалося, відмітити 250-річчя нашого міста не буде. Тому, там, якщо не помиляюсь, до 4 мільйонів буде правка про зняття цих коштів із дня святкування міста. Так, так саме так.
Добре. Ну це, як кажуть, ваша заява така. Ну це не тільки заява, бо потрібно цей проєкт рішення внести до порядку денного, бо його нема взагалі розгляду навіть програми. Я розумію, культури. А де воно, де цей проєкт рішення? Готують. Зараз підготують, він буде. Ну, коли підготують, тоді ми вернемося до розгляду порядку денного, внесемо це проєкт рішення, проголосуємо за його і тоді добре. Будемо. Якщо він є зараз, давайте за нього. Вже є. Вже є, да. Будь ласка, тоді зачитайте коротко. Пропозиція до порядку денного. Внести на розгляд проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.2018 року номер 28 про затвердження міської програми «Культура Запоріжжя» на 2019-2021 роки зі змінами та доповненнями до порядку денного 53-ї сесії Запорізької міської ради. Друге. Внести зміни до рішення міської ради від 19.12.2018 номер 28 про затвердження міської програми «Культура Запоріжжя» на 2019-2021 роки зі змінами та доповненнями. А саме. Розділ «Комунальні палаци культури, історико-культурний комплекс Запорізький дуб». Це такий розділ. Завдання 4, захід 4.1, проведення загальноміських заходів. Планувалося 10,5 мільйонів гривень, знімається 3 мільйони 985 тисяч гривень. Залишається 6 мільйонів 515 тисяч гривень. Тобто знімаємо 3,985. Це такий проєкт рішення, так? Так. Тоді ставлю на голосування, хто за включення цього проєкту рішення до порядку денного. Прошу голосувати. Ну, я забув тебе сказати. Рішення прийнято. Передайте, будь ласка, його. Шевкова є. Сірий, будь ласка. Добрий день, колеги, шановний мер міста. Питання більш технічне, яке стосується депутатського фонду, мого депутатського фонду як депутата міської ради, про внесення змін до програми використання коштів депутатського фонду у 2020 року, затверджене рішенням міської ради від 18.11.2019 року. Питання номер 9 порядку денного. Перерозподілити кошти з мого резервного депутатського фонду у розмірі 10 тисяч гривень для Запорізької спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 100 для закупівлі кондиціонеру у комп'ютерний клас. Друге, перерозподілити кошти з мого резервного депутатського фонду у розмірі 10 тисяч гривень для закупівлі новорічних подарунків для учнів перших класів Запорізької спеціалізованої школи номер 100 у кількості 140 штук. Та перерозподілити кошти мого резервного депутатського фонду у розмірі не більше ніж 12 тисяч гривень на встановлення об'єктів благоустрою лавок та урн біля 3-4 під'їздів будинку 5 вулиці Бородинська. Ну, все це технічне більш питання, яке я не встиг внести до сесії міської ради. Вношу з голосу це питання. Дякую. Я внесу. Ну це з голосу. Ми вчора балакали в департаменті, вони сказали той остаток коштів. Я розумію, які... а куди ми його внесемо? Ну як правильно, це окремим питанням вносити, це чи ну, правкою? Я ж так розумію, що коли будемо розглядати питання, що стосується, ну, проєкт рішення, який ми несли, що стосується депутатських фондів, там внесіть правку. І... Ну якщо це буде виглядати як правка, то ні, я не ви можете передати зараз цю правку, і потім, коли вже буде редакційна комісія, вона зачитає цю правку, і ми з неї... Добре, дякую, хай буде так. Будь ласка, потім, як ми вже виберемо редакційну комісію, передайте, будь ласка, її туди і купите комп'ютери там, чи що там. Ще в кого є які проєкти рішення? Немає. Далі продовжуємо, шановні депутати, формувати сьогоднішній порядок денний. Учора було запропоновано, ну як завжди, питання, які стосуються надання матеріальної допомоги, розглянути на початку порядку денного. Нема.
Тоді ставлю на голосування питання з 23 по 30 додаткових. І так як більше немає проєктів рішень, що стосуються допомоги, в порядку денному розглянути в першу чергу. Прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Вчора було запропоновано на Погоджувальній раді питання з 1 по 7. Я маю на увазі додаткових. Ці питання стосуються бюджетних програм, розглянути разом з питанням основного порядку. Питання з 1 по 7 додаткових розглянути перед питанням 9 основного порядку. Ну, як завжди, ми розглядаємо перед проєктом рішення, що стосується програми використання коштів депутатського фонду. Тому ставлю на голосування з 1 по 7 перед 9 основного. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, чи наступна пропозиція, будемо так казати. Учора було запропоновано також питання 19, 20 і 21 із додаткових питань, що стосується переліку проєктів рішень міської ради з питань затвердження землевпорядної документації. От, це пункти із 4 по 160 розглянути разом з питанням 16 основного порядку. З 1 по 3. От така пропозиція. 19, 20 і 21 пункти 4 по 160 разом із питанням 16 основного порядку денного, там, де в нас записані пункти з 1 по 3. І того будуть, якщо ми за це проголосуємо, то це буде з 1 по 160. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Так, шановні депутати, може хтось щось забув, ще може якісь проєкти рішень, допомоги, нічого? Ну, якщо немає більше ні в кого ніяких пропозицій, то ставлю на голосування пропозицію, хто за те, щоб затвердити в цілому порядок денний, який сьогодні був сформований. Прошу голосувати. Рішення прийняте. Добре, порядок денний на сьогоднішнє наше засідання, нашої сесії 53-ї, сформований. Далі переходимо до формування робочих органів. Учора на Погоджувальній раді Рівчук? Добре, заміна. Далі. Секретаріат, як завжди, у нас у кількості 2 особи, лічильна комісія 2 особи і редакційна комісія 3 особи. Надійшли такі пропозиції. Секретаріат. Це в нас буде замість Кобзарюка Рівчук Ольга Андріївна, депутат міської ради від фракції «Європейська солідарність». І Полухін Володимир Федорович, депутат міської ради від фракції «Опозиційний блок». Чи ні? Що він махає «ні»? Михайло Миколаївич. Є така пропозиція. Тому дві особи, секретаріат, Рівчук і Полухін. Хто за, прошу голосувати. Проти. Можна.
Ні, я розумію, що, може, біля Людмили Єхимовни краще, але потрібно працювати. Далі у нас лічильна комісія. Ну, так. Да. Молчанов Михайло Миколайович, нова політика. І Старцев Геннадій Валерійович, депутат міської ради від фракції «УКРОП». Дві особи, Молчанов і Старцев. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Далі редакційна комісія. Надійшла пропозиція, ну, як я вже казав, три особи у нас завжди. Зайцев Вячеслав Олексійович, депутат міської ради позафракційний. Маляренко Андрій Євгенович, депутат міської ради «Самопоміч». І Орешкін Юрій Ігорович, депутат міської ради позафракційний. Ставлю таку пропозицію на голосування. Дякую, рішення прийнято. Перерву на 10 хвилин і якраз все. Міняємося. 30 хвилин? Ні, перерву, тепер займу свої місця, потім запишуться на виступи, потім перед виступом я дам слово в ОГІС. Баба вже щось відповідає. Продаємо сюди. Просто після 30 хвилинки записую. Ні, то хай вона розкаже, що скаже. А це ж? Це протокольне доручення. Ну так, да, я помню, вас передавав час, щоб було в них. Добре, 15 хвилин перерва, потім продовжимо.